Це вже третій ряд. І наступний ряд у нас буде світленький. Можна буде в'язати знову ось таку ялинку або ж ейфелеву вежу, чи як назвати. А 14-го був медовий спас, так. Від зайвих файлів. Ну, так і треба, да, теж треба. Точно, котики та зайчики, ставте подобайчики. Ой, як мило. Аночка, я, мабуть, візьму це, додам в ботик. Замовила собі лампу для майстер-класів на Алі. О, це цікаво. Тепер, надіюсь, буде нормальне освітлення на майстер-класах. О, файно. Вже прийшла лампа. Ну, до лампи ще треба, щоб прийшов настрій. Коли є настрій, то тоді і лампа до діла, і все інше. Я освітлюю, я вже, мабуть, розказувала, спалахом з телефону. Але є такий момент, що телефон нагрівається від того спалаху. І, звісно, швидше розряджається. Тобто це для стрімів не довше години. Година – це, ну, там, півтори години, якщо не дуже перегрівається. От, але розряджається швидше, бо має і транслювати, тобто тут і Wi-Fi задіяний, і цей, і камера, і освітлення. От, майже всі ділянки, які можуть нагрітися всередині телефону, всі задіяні. Я маю на увазі на платі телефону. Тож, це точно ненадовго. У мене колись були стріми по 6 годин. Ну, на тому каналі, який видали. І друзі просто вмикали, аби час йшов. Щоб накрутити трошки. Такі справи. Так, ну що у нас тут? Ой, ага, я це придавила трошечки. Добре. Це вже розкручується моточок. Хоче я вже, щоб білою в'язала. А я ніяк тут не дов'яжу. Синій ніяк не довяжу. Сьогодні вночі чогось мені захотілося передивитися мемуари гейші, якщо дивилася цей фільм. Такий дуже ніжний і дуже цікавий про японську культуру. І романтика, і, звісно, це історія нерозділеного кохання, а потім розділеного, але весь фільм нерозділеного. Обожнюю цей фільм. Я вже багато разів переглядаю. І чогось цього разу він мені зайшов особливо. Минулі рази, я скільки передивлялася, весь час бачила тільки дівчат красивих. А зараз я помітила, що помітила в таких лапках, що це ж справа вся відбувається в місті Осака, якраз у той час, коли там була війна, коли до них американці приїхали. От. І це був дуже складний час для Японії. І я усю свою увагу, усі попередні рази, що переглядала цей фільм, звертала тільки на нерозділене кохання, а не на, розумієте, а не на суспільні якісь моменти, історичні моменти. Наскільки ми все ж таки живемо